Розділ перший. Моджо відкриває таємницю свого мозку. Таємниця, яка назавжди змінить його погляд на світ. Наша історія починається з Моджо, доброзичливого чудовиська, який любить школу і особливу математику. Допоки одного дня сталося щось жахливе. Математичні завдання стали складнішими, більше нічого не мало сенсу. В голову Моджо прийшла страшна думка. Він просто недостатньо розумний, щоб навчатися у школі. Здавалося, єдине розумне рішення – це зібрати речі і піти зі школи. Назавжди. Саме тоді він почув свою подругу Кеті, яка посміхалась. «Моджо, ти не можеш просто здатися», – сказала вона. «У мене немає вибору, Кеті», – сказав Моджо. «Ти або народився розумним, або ні». «І сьогодні я зрозумів, що я ні». «Моджо, це працює не так», – сказала Кеті. «Кожен може бути розумним, просто потрібно над цим працювати». «Це найсмішніше, що я коли-небудь чув», – сказав Моджо. «Це не жарт, це наука», – сказала Кеті. Нейробіологи роками вивчали мозок і відкрили неймовірну таємницю, що твій мозок – наче м'яз. Коли ти вирішуєш складні завдання, як от складні математичні завдання, ти даєш своєму мозку вправи, які йому потрібні, щоб ставати сильнішим. І це робить тебе розумнішим. «У! Це дійсно правда?» – спитав Моджо. «Так, звичайно», – відповіла Кеті. «Це як тоді, коли ти був дитиною і не вмів говорити. Але ти продовжував тренувати свій мозок аж до того часу, поки не зміг». «Моджо!» Моджо не міг повірити в те, що чує. Якщо наш мозок справді наче м'яз, чи значить це, що будь-хто може стати розумним? Навіть він. Він повернувся, щоб запитати Кеті, але саме тоді вона пішла на свій наступний урок. Але може ви зможете відповісти на запитання Моджо? Що ви про це думаєте? Чи може Моджо стати розумнішим? А що на рахунок вас? Тепер це справді цікаве питання.